Інформацію про двох чеських найманців, які воювали проти України на боці сепаратистів на Донбасі, оприлюднили місцеві чеські ЗМІ. Прокуратура Чехії кваліфікує участь своїх громадян у збройній діяльності на боці бойовиків так званої ДНР як тероризм. Журналістам вдалося дізнатися подробиці цієї справи у заступника головного прокурора Праги Адама Башні. Зокрема, він повідомив, що одного громадянина ще торік звинуватили в тероризмі за його участь у війні на Донбасі на боці сепаратистів. Відомо, що йому 22 роки, і це наймолодший чех, якого звинувачують в тероризмі. Також у прокуратурі повідомили про ще одну справу за такою ж кваліфікацією. Щодо іншого чеха нині триває розслідування. Разом з тим, чеські ЗМІ повідомляють, що розслідування нині ведеться проти щонайменше 10 чеських громадян через їхню участь у збройному конфлікті на Донбасі на боці бойовиків. Уточнюється, що усі вони вже повернулися з війни. Всі вони нині на волі, бо їхня провина ще не доведена. Чеські політологи зазначають, що усе це – результат активної російської пропаганди, яка ведеться тут, у Чехії. Зокрема, мізки промивають деякі державні ЗМІ, які відкрито пропагують антиукраїнський курс на Росію.